Сразу скажу, ребята, ощущение неприятное, отвратительное, и запах вот этого моментально в доме. Можно сказать, смерти. Навіть не встиг злякатись під час обстрілу. Так швидко все відбувалося, розповідає житель села Кущове Сергій Володимирович. Вон ні одного вікна. Шифер здуло. Ну, рами випали. Ну, що далі ще сказати? Поруч із помешканням Сергія Володимировича понівечений магазин. Вибиті шибки та потрощений дах. У сусідньому будинку щасливий випадок вберіг життя 72-річному Олександрові, який під час обстрілу перебував на подвір'ї. Я долетів сюди. І собаки домой біжать. Жінку, щоб вона... Одна стіна, вторая стіна, щоб вона там заховала. Только это начали туда ее, еще раз это, а оно все трясется, она в панику. Одна ракета влучила поряд із сільським клубом. Поруч із будівлею знесло дах у складських приміщеннях місцевих фермерів. Гепнули по нам. По ком стріляли, я не знаю. Наверное, по нам. По складам. Виходить. Нас тут нема нікого, ні воєнних нема, одні ми гражданські. Нічого, всі живі, а те все накриємо, все зробимо. Людям, чиї будинки зазнали ушкоджень, місцева влада надає ремонтні набори, щоб оперативно ліквідувати наслідки обстрілу, каже голова Комишувайської громади Юрій Карапетян. З періодичністю раз на неділю, а то й два рази на неділю ми потерпаємо від прильоту ракет. Ну, даємо людям ОСБ, видаємо плівку, даємо пену. Ремонтні набори, щоб люди могли якось утепляти вікна. Вставляти назад шибки і пластикові вікна немає сенсу, тому що ворог все одно обстрілює наші населені пункти. За інформацією голови Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха, російські військові обстріляли село Кущове ракетами С-300. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.